Український уряд та силовики оголосили війну контрабанді. Адже щороку через тіньові схеми наша держава втрачає понад 70 мільярдів гривень. Об'єднатися проти ворогів української економіки мають усі силові та антикорупційні структури. Однак фахівці поки скептичні. Кажуть, подібних заяв було чимало, але багатомільярдних схем на кордоні стало тільки більше. Тож, що заважає, розбирався наш Олексій Савіцький. Повернути десятки мільярдів гривень з кишень контрабандистів до бюджету – таку амбітну мету озвучив прем'єр. Володимира Гройсмана обурює цинічність популярних схем на митниці. Контрабанда в Україну йде цілими танкерами. Хочу вам на весь світ сьогодні повідомити, що в нейтральних водах України заходять танкери з паливно-мастильними матеріалами. Потім потрапляє по тіньовим схемам на автозаправні станції, в тому числі з сумнівною якістю. Це багатомільярдна схема. Загалом через схеми на митниці країна щороку втрачає понад 70 мільярдів гривень. Тож урядовці вирішили боротися з контрабандою усім силовим миром. МВС, СБУ, НАБУ та САП. Не жалітимуть навіть своїх, обіцяє глава МВС. Наша позиція буде дуже формальною, дуже жорсткою. Підкреслюю, корупція не стосувалася. Чи це будуть мої однопартійці, це будуть люди з високих кабінетів. Український контрабандист завжди знав, почнуть кампанію, через місяць стинуть і потім заробляємо знову. Зараз так не буде. Ентузіазму чиновників не поділяють фахівці. На їх пам'яті таких воїн було чимало. Проте багатомільярдні схеми на кордоні нікуди не поділися, тільки примножились. Просто вбити цей процес його неможливо. Його можна мінімізувати, щоб він не був в промислових масштабах. Тобто, як це приказка, поки я краду через хвірточку, хтось вилежить через ворота. От у нас приблизно така ж сама ситуація. Про епічні масштаби зловживань на митниці ходять не лише анекдоти. В Україні навіть з'явилася відповідна комп'ютерна гра «Метр кордону». Тут від звичайного митника легко можна дослужитися до начальника митниці, якщо, звичайно, не забути вчасно занести начальству. Дохід лише з однієї фури у грі може сягати тисяч доларів, а таких за зміну можна обілетити з десяток. Тож грошей вистачає і на себе, і на хабарі силовикам. Тутешній лозунг – неважливо, як ти працюєш, важливо, як ти ділишся. Як не дивно, деякі схеми контрабандистів цілком законні. Наприклад, коли фуру з товаром розвантажують перед кордоном, її ділять на малі партії і без сплати податків завозять в Україну. Підсаджуються просто наші громадяни, які роблять вигляд, що це їхні товари, які вони придбали. Насправді перекидуються дуже великі товарні партії. Подібних схем безліч. Та класика жанру – на папері один товар, а насправді інший і дорожчий. Найпопулярніші підставні товари в країні, де заборонені казино – гральні карти. Або карти гральні, або плитка керамічна, велосипедні шини і так далі. Що насправді там ніхто не знає. Побороти такі схеми силовими методами нереально. Додаткова кількість силовиків збільшить хіба розмір хабарів. Коли є різниця ціни, ви не можете співставляти інформацію, що виїхало з того кордону, що приїхало. Припинити цей процес неможливо. Тобто доведеться ділитися і платити хабарі більшого розміру. Ну, то все. Не злякає ділків і повернення кримінальної відповідальності за контрабанду. Подібна практика вже була, але за грати корупціонерів масово не саджали. Реальні терміни отримали одиниці. Бо контрабанда найвищого рівня давно сягнула найвищих кабінетів. Припиняти схеми потрібно насамперед там. Має бути політична воля для подолання цих речей. Тому що я думаю, що у правоохоронних органів дуже багато оперативної інформації про те, хто займається контрабандою, хто втягнутий з боку державних органів в цей процес, хто корумпований. Тим часом інтернет рясніє пропозицією контрабандних товарів. Найбільше – алкоголю, електроніки та побутової техніки. Із усіх цих товарів українці платять відсоток не в бюджет, а в кишеню корупціонерів. Олексій Савіцький та Олексій Євченко. Факти. ICTV.